За даними моніторингів економічного дискусійного клубу, зростання цін на медикаменти спостерігали протягом 2017-го. Продовжиться така тенденція і цьогоріч. Основна причина – скачки курсу валют. Так як більше сировина в нас йде за кордону, в зв'язку з тим, як коливається долар чи євро, в зв'язку з тим, відповідно, зростають лікарські засоби. В кінці року сказано було дистриб'юторами, що ціна на лікарські засоби забита в доларі 32, щоб усі розуміли. А це, відповідно, позначиться на цінах. Вартість медикаментів може зрости вже протягом лютого. На даний момент ми не бачимо, розумієте, вже другий місяць пішов, щоб зростали лікарські засоби. Зростали, кажу, тенденція 2-3% не більше зростання тут відбулося. Немає такого шаленого, тобто, щоб були лікарські засоби 100 гривень, і ви прийшли на другий день, став 150. Є 2-3, впливається, відносно більшого немає такого. Пенсіонер-афганець Ігор Васильович від лікаря прийшов одразу ж в аптеку. Я учасник бойових дій і ліквідатор Чорнобиля другої категорії. І безплатно немає. І мені виписали ліки і сказали, дітку, купіть, поки що по одному. От я прийшов, зняв пенсію. Один укол і блістер таблеток обійшлися у майже 74 гривні. Мало, а ще вперед цілий місяць жити. А скільки би то коштувало, якщо б я взяв упаковку уколів? 94 гривні, 5 уколів. То є 200. І нейромакс там... Вам три уколи, тут буде десь 60-57 гривень. 300 гривень. 300 гривень. Посчитайте. Все. Це називається «доживається», «доїдається». Є можливість і економити, щоправда, не всім. З квітня 2017-го в Україні діє програма «Доступні ліки». Люди з серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою чи діабетом другого типу можуть отримати медпрепарати безкоштовно або з невеликою доплатою. Зростають ціни кожен раз. Що я за них доплачувала там того року 4 гривні, а зараз доплачую 8. Варто зауважити, в нашій області ціни на ліки одні із найнижчих по всій Україні.